Ну що, сьогодні розмова буде йти про електрички. Так, знову, і знаю, що багато хто скаже, та нащо ті електрички? Хочеш кататися, бери і крути педалі. Та скільки та електричка важить та коштує, нащо вона потрібна? Але давайте відверто, якщо надивитися у майбутнє, то можна просто залишитися пасти задніх. Прикладів вдосталь. Поява електричних велосипедів – це логічна еволюція індустрії. І думаю, слід усвідомити, що електричні байки будуть все більше і більше захоплювати позиції на ринку у всіх дисциплінах. І це не маркетинг, і не якийсь там трюк для того, щоб пересадити нас всіх на мопеди з педалями. А просто плюс ще одна еволюційна характеристика велосипеду, яка дуже сильно розширює горизонти використання байків, а також помножує ваші сили. Катаючись на велосипеді, всі ми прогресуємо, і ось коли наші навички стають достатньо добрими, ми відчуваємо потребу в чомусь більшому. І тут неважливо, ви катаєтеся по місту або на бездоріжжі. Сьогодні нестандартний випуск на нашому каналі, бо я буду розповідати про лінійку велосипедів, які ще не з'явилися в нашій мережі, а от світовий реліз цих байків відбувся якраз на цьому тижні. Мова буде йти про справді дорослі електричні двопідвісні байки, які створені для експедицій, фану на трейлах та повного божевілля і свободи при катанні. Сьогодні не про які-небудь там міські карго-велосипеди з приводом і поки що не про якусь гревел-новинку з мотором, а про справді суворі MTB-байки від американського бренду Cannondale. Лінійка all-mountain велосипедів Motera. Давайте одразу вирішимо. Велосипеди з електроприводом – це не мопеди. У вас немає кнопки газу на кермі, ви так само крутите педалі та фізично викладаєтеся з одним великим але. Ви їдете на двопідвісному all-mountain велосипеді, який допомагає вам з допомогою педаласісту, але робить це тільки до 25 км на годину. По відчуттях, це ніби ви помножуєте свої сили на 3, коли натискаєте на педалі. Тобто тепер їхати 25 км на годину по гірській стежці вверх по силам кожному. Вам тепер не треба підйомника, ви просто їдете в Карпати, сідаєте на байк під горою та підіймаєтеся на вершину на ньому. А коли їдете вниз, то завжди маєте більший запас потужності, що дає вам більше контролю, а також дозволяє пуляти ще більші гепи з легкістю. А ще один вбивчий фактор, що тепер запас ходу у мінімальній потужності двигуна до 175 км. Шо? Так, давайте розберемося, що ж то таке ця Motera. Вперше ці велосипеди з'явилися у 2018 році, і вже тоді вони одразу рвали шаблон. В принципі, це загальна концепція для всіх виробів Cannondale. Отож, та Motera позиціонувалася як all-mountain бричка з ходами 160 мм як попереду, так і позаду. Вона була брутальною, всепрохідною, технологічною, і навіть мені здавалося, вона трошки випереджала свій час. І ще вона була доволі важкою, аж 24 кг. На секундочку, вага нової Motera в одній з моделей буде 18,5 кг. Оце вже розмова. Запевняю, цьогорічний реліз Motera здивує різноманіттям багатьох райдерів, які цікавилися, але до цього сумнівалися щодо придбання електрички з підвіскою. Розглянемо основні модифікації, які тепер має цей байк. Motera має 5 варіацій, і всі ці байки адаптовані під різні умови використання. Motera Neo, Neo S, Neo EQ, Motera SL і також модифікація LT. Давайте тепер розповім по порядку. Motera Neo. Буду називати її звичайна. Має хід підвіски 150 мм попереду і позаду. Нова Motera стала більш витонченою завдяки тому, що передня труба з батареєю трошки схудли. Байк виглядає сучасно і не так дивно, як попередник, за рахунок того, що рама стала більш наближена до стандартно прийнятних розмірів. Запас ходу реально вражає. Сотку тепер на ньому ви точно проїдете і можете не хвилюватися про підзарядку, коли їдете у подорож ночівлею. Ну а карбонова версія Neo – то ваще краса. Мені особливо подобається ця варіація розфарбування Neo Carbon LT. Ну а що таке LT, розповім трошки пізніше. А ще є модифікація Neo S. Там рама більш адаптована саме під трейлове катання, змінено ось цей лінк, та й в принципі загальний дизайн рама має трошки інший. По геометрії треба буде ще глянути, але от мені здається, що вона ідентична. Наступна – це Motera EQ, тобто equipped, тобто заряджена. Хода підвіски тут трохи менше, 150 попереду та 130 мм позаду. Така собі міська адаптація цього монстра з повнорозмірними крилами, заднім багажником, асфальтовими покришками та інтелектуальною системою освітлення SmartSense.
А ще на топтюб можна закріпити ковбаску. Скоро вже буде Пасха. Коротше, це цікава варіація саме для тих, хто полюбляє побільше навішати на свій велосипед та покататися по місту. До речі, у нашому магазині у Івано-Франківську я бачив схожий крінж, але там задній модульний багажник було встановлено на карбоновий топстоун. Хто ще бачив цю людину? Тепер переходимо до вишеньки на торті. Motera SL з ходами 150-140 мм. Цей байк щось неймовірне, як на мене. На жаль, ми ще не маємо жодної фотографії цього байку, є тільки рендер. Але вже видно, що байк отримав пір'я, дуже схожі на пір'я скальпелю. Передній трикутник тут також зазнав змін, нижня труба разом з батарейним блоком стали ще більш стройнішими та тоншими. І, як обіцяють, саме SL-ка буде важити 18,5 кг. У нього також буде модифікація і SL-LT. Ось ця приставка у Motera LT, тобто Long Travel, буде у байків Neo Carbon та SL. І означатиме вона, що байки створені саме для тих, хто проводить якомога більше часу саме на гірських схилах. Може, когось здивувало поєднання колес різного діаметру, але це доволі стара фрірайдна практика. Так називаємі mullet байки, коли переднє колесо встановлено більшого діаметру, ніж заднє. Це зроблено, щоб покращити ваш контроль, коли ви їдете згори вниз на шаленій швидкості. Якщо ви все ж таки полюбляєте більш розмірене катання на велосипеді, то рекомендую вам глянути ось цей огляд про Cannondale Treadwell Neo. Такий собі суперстильний фітнес-круїзер з мотор-колосом. Стосовно стилю та повертаючись до Motera. Саме цього року вперше двопідвіси від Cannondale отримали спеціальну дизайнерську збірку від Lab 71. Lab 71 – це експериментальний дизайн-підрозділ від бренду Cannondale. Раніше вони робили дизайн та прокачували до неможливого лише дорожні байки цього бренду, а в цьому році дотягнулися і до двох підвісів. До речі, один з них вже представлений на офіційному сайті, і це Carbon Neo Lab 71. Байк там має просто ультралюксову комплектацію, обода ZIP, трансмісію SRAM XX Eagle AXS, також і вилку RockShox Lyric, та й думаю, рама там буде трошки легша, може на 50-70 грамів, але то таке. Всі байки будуть представлені в комплектації з моторами різних виробників – шиманівськими EP6 та EP8 та бошівськими моторами CX Performance та CX Race. Що хочеться виділити? Так це вагу мотору EP8. Вона становить 2,6 кг, що робить його кращим у своєму класі у співвідношенні ваги та потужності. А мотор Bosch CX Race має надпотужний режим рейс. Вибачте за тавтологію. Але у цьому режимі ви отримуєте плюс 400% до вашої потужності. Але якщо в цілому, то всі мотори приблизно схожі по характеристикам. Всі вони мають потужність 250 Вт та максимально крутний момент 85 Нм. Також батарею 626 Вт-годин на звичайних алюмінієвих Neo і батарею 750 Вт на моделі Lab 71 та моделях LT. А ще добре, що батарея єдиного розміру, і це стосується шиманівських двигунів на моделі SL. Ну і звісно, на топових комплектаціях моделей Neo Carbon, SL та LT є байки, які заряджені інтелектуальною системою освітлення SmartSense. Коротше, дуже цікаво глянути на ці байки наживо, сподіваюся, вони доїдуть до наших магазинів. Cannondale Motera – це велосипеди для справді дорослих пригод. Окей, електричних пригод. Але, ну хто забороняв чіт-коди при катанні на велосипеді? Саме так, бо я вважаю, що електродвигун на велосипеді – це і є той чіт, який дозволяє робити на байку, ну, будь-що. Саме так, бо я вважаю, що електродвигун на велосипеді – це і є той чіт, завдяки якому на байку можна робити, ну, майже будь-що. Будь-який трейл, який зазвичай йде згори вниз, тепер легко можна взяти в зворотньому напрямку. Будь-яка гора, навіть наші карпатські двотисячники, стають спроможними для сходження з велосипедом, якщо вам допомагає педал-асіст. А ще електродвигун, ну, дуже розширює вікові рамки райдерів, які обожнюють адреналін. Дальність поїздок, потужність та можливості. Ось що робить Motera привабливим велосипедом для справжніх райдерів. Шановні, для ще більшого занурення у тему рекомендую вам глянути ось це відео про історію створення та всі класифікації електровелосипедів. І ще одне відео про типи протекторів, які зустрічаються на велосипедних покришках. Катайте частіше, бо саме це допомагає підтримувати ваш заряд наповнення. З вами був Олексій Григоренко, обіймаю всіх, бережіть себе та всім па-па!